Все починається з пісні. А тоді на твої міста летять ракети, військові вдираються до твого дому, вбивають, гвалтують, мародерять. Щось там говорять про братній народ і спільний шлях. Мова про все теж. Про нашого сусіда, а тепер ворога – Ерефію. І ту довгоочікувану заборону на російську музику у громадських місцях. Підпис десь і підпис десь. Тепер це кацапське лайно доступне лише у навушниках, вдома і під ковдрою. І то так тихенько, щоб сусід русофоб в достатній мірі випадково не почув. Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про чергове табу на російське. Вони нам всучують свої пісні. Ми їх радо слухаємо, закачуємо свої плейлисти. І таким чином за них платимо. А потім за ці гроші, шановні, купляються ракети, кулі і летять вони у нас. Ось такі от якісь аб'юзерські стосунки у нас склалися із нашою сусідкою – Росією. Ми хаваємо їх музло, вони отримують за це кошти, а потім їхній божевільний диктатор спрямовує проти нас ракети і кулі. А ми що робимо? А ми далі слухаємо музику окупанта. Я взагалі вбарений, брови бію, все завертається. Що росіяни нам ніякий не братній народ, стало очевидно ще у 2014 році, після анексії Криму, окупації Донбасу. Эти люди на самом деле они появились и после Майдана 14 года. И эти люди не поменялись. Это Пореченковы, Канделаки, Пасковы и все остальные. Те, кто сначала кричали, нас ничто не сможет рассоединить, и никто нам между нами не вобьет клинья, а потом быстренько переобулись и да, Путін прав. Але ж музика у нас поза політикою, як люблять казати співаки та співачки, паючі в трусах і лівтерновники. Та ви що? Особливо дико, коли це звучить із вуст селебриті родом з України. Із цієї країни, куди своїм чоботом ступила нога окупанта. Але у всіх цих людей високого та прекрасного одна відмазка. Музика ж поза політикою. Наверное, всього того, що я політична, я не лезу в політику. Я дуже мало в этом розбираюсь. Я люблю людей, в першу чергу. Я люблю там, где любят там находиться там, где любят моё творчество, мою музыку, мою работу, где принимают меня. Какая к чёрту разница, какая это страна? То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. У меня такой шок. Тому нічого дивного в тому і не було, що після 2014 року, після відкритої агресії Росії проти України, після вбивства росіянами українців, практично в кожному барі, ресторані, караоке, дискотеці на території нашої держави і далі продовжували волати «Рюмка водки на столі», «Гуляй, шальная імператриця», «18 не уже». В мережу потрапило відео корпоративу запорізьких служителів Феміди. Відвідувачі ресторану, де відбувалося це свято, зафільмували, як судді у караоке співають російські пісні про в'язнів. Це починається з пісні там «З днем рождения, братуха», або там «Владимирський централ», або «Білий лебідь на пруду», а закінчується мінометами і загиблими українцями. Ні для кого не секрет, що Росія роками, буквально століттями, тільки тим і займалася, що намагалася під себе підім'яти Україну. І в музичному плані теж. Так сяк, блін, навішав. Окрім того, що нас всіх підсаджували на російську творчість, так і наші українські виконавці виконували свої пісні не рідною мовою, а рускою. Це було нормою, бо ж українці дуже добре розуміють російську. І таку музику легше десь ще продати у ту ж саму Кацапію. А потім ми дивуємося, чому Росія виявляє якісь свої права на нашу свободу і територію. Співаючи, виконуючи пісні російською мовою, ми ставали просто частиною російськомовного простору. А для росіян весь російськомовний інформаційний простір – це і є Росія. Тобто ми були частиною Росії. Тому росіяни і звиклися з тим, що ми без старшого брата, тобто Ерефії, ніхто і ніщо. І звучати російською крутіше, ніж рідною мовою. І щоб з навушників лунала російська. Теж не соромно. Так молодь українська вся і підсіла на кацапських співаків та співачок. Это вертолет.
Ну а серед старших – незмінні палкі шанувальники Стаса Михайлова, Баскова, Кіркорова. Для батьків української молоді культурною базою є Моргенштерн та решта російських співаків кальянного репу. І це видно по трендам Ютуба, по переглядам, по скачуванням. Як бачимо, на музичні смаки української молоді зовсім не вплинула невиправдана агресія Росії проти України у 2014 році. І впродовж 9 років війни на сході України наші співвітчизники продовжують слухати музику окупанта в маршрутках, кафе, ресторанах, барах, караоке. І з їхніх вух не лється кров, а гроші тим часом йдуть на закупівлю ракет та бомб, які імовірніше пустять проти тих же своїх палких шанувальників. В основному російською слухала. Я вже не пам'ятаю навіть, що я вже забула ту російську музику, але в основному це була російська. Української не було. Остановіться! Та після 24 лютого 2022 року, коли Росія пішла далі, ніж у 2014 році, до свідомості деяких українців, на жаль, не всіх, почало потроху доходити, що все, що пов'язано із Кацапнею, то зло. Тому за викорінення всього російського вирішили взятися на законодавчому рівні, не оминаючи і музичної сфери. Ну, нарешті, хоч якісь притомні і правильні рішення. Таким чином, Верховна Рада заборонила російську музику в українських медіа та громадських місцях. Верховна Рада України прийняла закон про заборону російської музики в українському медіа та громадському просторі. Ніяких російських пісень на радіо, телебаченні, в громадському транспорті, на вулиці, в кафе чи торговельному центрі. Верховна Рада таки унормувала зміни і заборонила російські кліпи, російські пісні, гастролі московицьких зірок в Україні. Нахрен спляд. Тому якщо ви чуєте, що десь волає Лепс, Басков чи Кіркоров, чи щось російською, то відразу бийте по пиці. Ніхто вас не засудить. Як це, наприклад, зробили у Івано-Франківську. Там вуличний музикант співав кацапською мовою пісню. І за це отримав удар справа. Бо це Україна, дитинко. Ви можете ходити собі тут свобідним, але російських пісень не тут не співати. Але якщо силові методи то не ваше, то можна вчинити більш стримано. Просто зробити зауваження тому, у кого там горлає щось російське. А якщо не вимкнуть, то до справи залучайте правоохоронців. Якщо з першого разу не прореагували і не вимкнули музику, так, ви про це, тоді треба викликати патрульних і складається протокол, і далі вже це компетенція правоохоронних органів. Верховна Рада законопроект прийняла. Ми сплеснули в долоні, перехрестилися. Господи, допоможи. Думаємо, все. Нічого російського ми більше не почуємо. І сідаючи в маршрутку, не будемо боятися, аби нас не вирвало, коли почуємо якийсь шансончик. А наші вуха буде тішити лише наша милозвучна мова та музика. Але наші законотворці то не були б українськими законотворцями. Ну от добра ми нація, скажу я вам. Завжди ворогу вручаємо заряджений пістолет для того, щоб він зробив другу спробу пострілу, якщо з першого разу не попав. Так само і тут. Наші законотворці вирішили таки дати другий шанс російським виконавцям. Якщо людина подає відповідну заяву до Служби безпеки України, що вона підтримує територіальну цілісність України, і в подальшому приймається рішення, внесені в білий список, тобто вона зможе бути там заїжджати в Україну. Якщо російський виконавець не хоче, щоб на нього наклали табу в Україні, він має публічно визнати агресію Росії проти України. Вимагаємо абсолютно чіткого засудження війни. Ми вимагаємо чіткого засудження дій Російської Федерації. Вимагаємо абсолютно чіткої підтримки української незалежності, суверенності і територіальної цілісності. Після цього російські артисти мають стати на облік в СБУ. А РНБО вже подумає, дозволяти чи ні кацапським співачкам та співунам гастролерити по Україні. Отак от, ще ніколи для російських виконавців шлях до української сцени не був таким тернистим. Бомбезно. Та закон, кажуть експерти, не до кінця такий, яким має бути. Там би не завадило ще зазначити і про тих українських виконавців, які косять завзято бабло на Росії, а про війну в Україні затято мовчать. Варто, можливо, теж там внести там певні там корективи в законодавство для того, щоб ми могли попрощатися. Ну, ви не хочете, значить, підтримувати свою власну батьківщину в той час, коли її загрожують знищенням. Може, їм пельку смолою заляли? Можна не просто викладувати пости з надписю «Ми за мир». Этого мало, нас здесь убивают. Нет убийства.
нет развязанной Россией войной. Говорите об этом, говорите со своей аудиторией, не молчите. Я думаю, что країна має знати цих героїв в обличчя. Ані Лорак, Анна Сідакова, Регіна Тодоренко, Мару, Анна Асті, Артік, Джиган, Таїсія Повалі, Нонна Гришаєва, Йолка, Артур Пірашков, Наташа Корольова, Любов Успенська, Лоліта Мілявська та інші. А палко коханий чоловік співачки родом з України Наташа Корольової, Тарзан, він взагалі заперечує всі ті звірства, які російські орки творять в Україні. Каже, що то все брехня і провокація. Тот жуткий фейк, который пытаются навесить, пытаются очернить образ русского солдата, этому могут верить только, да даже не люди, там, существа, которые совсем не понимают менталитет русского человека. Когда русский солдат, солдат русской армии, не позволял себе такие гадости, которые вы пытаетесь впарить всему нетрезвому миру. Звісно, весь світ зійшов з розуму, а росіяни бідні і нещасні. Всі хочуть на них напасти, всі хочуть їх образити, а вони несуть у світ світло та любов. Наташа Корольова, наприклад. Здесь дітей убивають, насилують дітей. А ти пишеш якісь пости про, про те, що у тебе концерт в Урюпінській. А одесит Джиган, який постійно пасеться на Росії, взагалі під час того, як в Україні прокляті орки руйнують міста, сіють пустку та розруху, вбивають людей, гвалтують і знущаються, коли українці місяцями сидять у підвалах, п'ють воду з калюж і їх розстрілюють в чергах за хлібом. Джиган тим часом просто собі відпочиває у Дубаях. І замість того, щоб розказати своїм мільйонним підписникам правду про те, що відбувається насправді в Україні, він просто собі насолоджується розкішним життям. Ку-ку, йопте! Розкажи людям правду, просить підписчиця. Він говорить, яку правду, дура? Не може підібрати слово. Кого ще там палко кохають українці? А, Марув, вона з Харкова, але теж активно гастролює на просторах окупанта. Ця півічка теж засіла у кущах, мовляв, вагітна і для неї важливе здоров'я її майбутньої дитини. Вона не воліє брати участь у цих всіх дискусіях. І коли жінки в Україні народжують у підвалах під звуки сирен та вибухів, ця українка за походженням не оминає нагоди попозувати для кацапського глянцю, де розповідає не про війну в її рідній країні, а про свою вагітність. Зачем это все? Чтобы быть, просто продержаться на сцене, за этим всем будут убитые дети, убиты женщины, мужчины. Вам не буде прощення. Всидіти на двох стільцях намагалася і українська півічка Світлана Лобода. Нагадаю, вторгнення Росії в Україну у 2014 році особливо на її громадянську позицію не вплинуло. Вона щиро намагалася залишатися поза політикою. Яка к чорту різниця, яка це країна? То, що відбувається в політиці, це нас взагалі не касається. Реально для мене це стрес, це все. Це караул, це все. І через таку позицію шановна Лобода не те, що не всиділа на двох стільцях, а її скинули із обох. Вона у чорному списку на Росії, а українці її просто не визнають. І взагалі йде мова про те, щоб забрати у неї звання народної артистки України. То виходить, що позиція таки має значення? Це війна. Здесь нет полутонов. Ти или проти, или за. І кинулася Лобода замолювати гріхи перед українцями, купувати гуманітарну допомогу для військових та переселенців і запевняти всіх, що вона щира українка і завжди такою була. А десятки років косіння бабла на Росії – то було давно і неправда. Та й про своє громадянство Мальти шановна Світланка воліє всім не розказувати. Я українська певиця. Та у щирість пориву співачки мало хто вірить, навіть її колеги по цеху. Я бачу ту фальш. И когда ты видишь пятый дубль, меня раздражает это примерно. Как я плакала в этом дубле. Давайте еще раз. Ребята, давайте еще раз. Ну что тут такое? Это та ситуация, опять же, кто-то сказал, в которой ну, уже нету такого, ну типа политические разборки там. Тут все понятно.
Тут уже нету второго стула. Пожалуйста, определись. Ще одна півічка українського походження, яка після 2014 року всім розказувала, що вона аполітична, це Регіна Тодоренко. Ця московська зозуля, лиса драна. І вона вважає себе неабияким лідером думки. Я вважаю своїм долгом не розводити інформаційну війну. А я лідер мнений, на мені слишком много зав'язано, на мені слишком много відповідальності. Але чомусь вона не відчуває відповідальності за те, що вона українка. Їй не болить, що в її рідній країні гинуть люди, що в її рідній країні гвалтують жінок та дітей. Це не ті думки та події, про які варто знати її підписникам. Тому про ситуацію в країні вона просто нахабно мовчить. У тебе, Регіна, почти 8 мільйонів підписників. Із них більше половини – це жителі России. Это люди, которые благодаря украинскому проекту «Орел и Решка» полюбили тебя и доверяют тебе. Следовательно, прислушиваются к тебе. И доверяют тебе, возможно, даже больше, чем своим СМИ. И когда они видят твою реакцию на войну России в Украине, где Россия не является агрессором, где жаль мирное население, но виноватых нет, и к тому же события не более серьезные, чем твой гардероб, они делают для себя выводы, что значит никакого террора и геноцида со стороны России нет. Ложная тревога. Дуже прикро, що ці люди народилися українцями. Шльондри ви продажні! І тепер просто ганьблять цю націю. І це лише малюсінька частинка тих всіх, хто, побоюючись втратити якісь свої заробітки Україні-агресора, закривають очі на звірства та вбивства на своїй батьківщині. Тільки закон і тільки жорстке покарання. Все, інакше до цих людей нічого не дійде. Вони не хочуть мислити, не хочуть змінюватися. Їх не змінює навіть повномасштабна війна. Їх потрібно карати, карати, суворо карати і все. До них тільки так дійде. Але хай кацапські співаки та співачки і українські зрадники шурують вслід за руським кораблем. Я б ще далі послав би їх. Там їм і місце. А на теренах нашої держави з'явиться унікальна можливість для патріотів заявити про себе в українському культурному музичному просторі. Адже новий закон передбачає збільшення квот для україномовної музики на радіо та телебаченні. Я не вірю тим людям, які щось кричали про те, що квоти українськомовної музики в ефірах – це погіршення якісного складу музики, взагалі ні. Це питання такої м'якої сили, яку повинна використати держава для втілення в життя. Вони посягають на нашу територію, нашу свободу. Роками посягали на наші культурні та музичні смаки. Та після того, як цей братній народ вистрелив нам в упор, ми вирішили звільнитися з їх ярма. І тут вже не скаже, що якась сфера повз політики. Це вже не політика, це вже принцип, який полягає у гордості за те, що ми українці, і довести, що ми краща нація. Ми вже довели, що ми кращі на полі бою. А тепер у нас з'являється можливість довести, що ми найкращі і в музичній сфері. І головне не слухати російське, щоб не фінансувати кулі та ракети, які РФ запускає по нам. Спочатку вони вбивають наших співвітчизників, хоча при тому руками нам розказували, що ми братні народи. Але рука у них піднялася і полилася братська кров. А люди творчості кажуть, що їх це не стосується. Вони поза політикою. Це ж було вже. Але вже не зараз, не після того, як на нашу територію вдруге вдерлися кровожерливі нелюди. Тут же треба обирати позицію і свою національну приналежність. Ти або українець, або кацап. Середнього роду немає. Та й взагалі зараз важливо зробити все, щоб в Україні нічого не залишилося, що пов'язує нас із країною-агресором. Пісня теж зброя, і у нас вона має бути своя, українсько походження. І артисти мають бути свої, небайдужі до того, що твориться на теренах нашої держави. Як будеш оркаті ліпати? Ось так. Ця програма «Суб'єктивно». Я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. Скажи ні російському музичному лайну. Не слухай його навіть вдома під покривалом. Створюй українське і люби українське. І до зустрічі в суботу.